Во вторник в исполкоме прошел четвертый этап конкурса на замещение вакантной должности генерального директора коммунального некоммерческого предприятия Славутическая городская больница. Відбулось засідання комісії, на якому прийшла співбесіда з претендентами, а їх було два претенденти. Всі подані документи на даний конкурс відповідали вимогам, які були встановлені конкурсною комісією. Хотів би зазначити, що до складу конкурсної комісії загальна чисельність членів комісії – 9 осіб. До складу комісії війшло два представники від органу управління – це відділ охорони здоров'я виконавчого комітету Славутицької міської ради, два представника від виконавчого комітету і за поданням трудового колективу, за результатами проведення зборів трудового колективу, чотири представники від Славутицької міської лікарні і один представник від громадської ради з розвитку міста. За результатами проведеної співбесіди переможцем конкурсу було визначено Вольського Ярослава Валентиновича, який відповідає конкурсним вимогам до претендентів і конкурсна пропозиція яку він презентував, також на думку членів комісії була більш прийнятною і переважно більш 6 голосів, 8 членів комісії віддали свій голос саме за Ярослава Вольського. Він має відповідний досвід роботи на керівних посадах, відповідну кваліфікацію. Останнє місце роботи – це Чернігівський центр соціально значущих і небезпечних хвороб. Обіймав посаду медичного директора. Довгий час пан Ярослав працював в Чернігівському обласному протитуберкульозному диспансері на посаді заступника головного лікаря, також працював виконуючим обов'язки головного лікаря даного диспансера. Тобто він має досить великий досвід роботи на керівних посадах в медичних установах. Пан Ярослав при підготовці до конкурсу, він, звісно, що вивчав і специфіку міста Славутича, і роботу Славутицької міської лікарні, досить обізнаний і має плани щодо забезпечення діяльності Славутицької міської лікарні як комунального некомерційного підприємства і має бачення щодо подальшого її розвитку. Контракт з повідителем буде підписаний в ближайшее время.